Столичні актори – завжди бажані гості в Черкасах. Гастрольний графік Київського національного академічного театру «Оперети» досить щільний. В зимовий період трупа до 50 вистав грає. Саме тому директор Черкаського театру радіє, що колеги знайшли час на дводенні гастролі. У нас в планах і в дальнейшем будуть такі можливості. Це тільки дає всі основання для популяризації такого жанру, як оперета. Аналізую репертуарную политику нашего города, я могу с полной уверенностью сказать, что музыкальные спектакли пользуются огромным спросом. Актори підтверджують, люблять музичні вистави не лише черкасці. У нас переповнені зали, але ми знаємо, що певний якийсь круг глядача, який приходить саме на наш жанр, саме в наш театр, він обожнює музичний цей жанр. Оперетта буквально означає маленьку оперу. В ній поєднується вокальна та інструментальна музика, балет, танок, естрадне мистецтво. Засновником оперети вважають Жака Офенбаха. Свого часу його одноактна музикета стала родоначальницею нового і легкого жанру. Я хочу сказати, у що ви перетворились? А пам'ятаю! А я теж пам'ятаю! Черкаським театралам київські актори покажуть дві постановки – оперету «Кальмана. Містер Ікс» та музичну казку «Білосніжка та семеро гномів». Останній день гастролей порадує городян святковим гала-концертом «Оперета «Любов моя» з хоровими і танцювальними номерами. Київський національний академічний театр «Оперети» є єдиним в державі і позиціонує свою репертуарну політику, як політику, в першу чергу, високих європейських стандартів, тому що не зациклюється тільки самою оперетою. Ми маємо в нашому репертуарному багажі різнобічність напрямків. Це і оперета в першу чергу, і мюзикл, і опера буф. У нас навіть відкрита спеціальна сцена, вона називається камерна сцена. Головну роль у опереті «Містер Ікс» виконує заслужений артист України, лауреат міжнародних конкурсів Сергій Авдєєв. Дитинство артиста минуло в Черкасах. Він навчався у 23-й школі. Сьогодні буде моя вчителька, яка вела в нас українську мову і літературу, яка Губернова Ніна Олексіївна, яка ще слухала мене, коли я співав, коли мені було 10-11 років. До міста прибула трупа у складі 140 акторів. Вони запевняють, дійство на черкаській сцені буде не гіршим, ніж на столичній, яскравим та феєричним. Переконатися в цьому можна буде лише у глядацькій залі. Проте всі білети на постановки розкупили задовго до приїзду театру. Ірина Гришко, Юрій Підлісевич, Вікка новини.